Таку велику кількість різних свят ми відзначаємо кожного року. Хто б міг подумати, що серед них є навіть Міжнародний день гір. Гори притягують до себе безліч людей, які хочуть полоскотати свої нерви. Саме тому сьогодні ми розповімо вам про найекстремальніші гірські види спорту. Сноубординг. Як і усе геніальне, сноуборд з'явився в результаті курйозного випадку. Татусь, який хотів позбавити дочку нудного катання на лижах, з'єднав їх разом і став возити її на мотузці. В результаті доопрацювання цей пристрій пішов у широкі маси та отримав сучасний вигляд. Спочатку це був зимовий вид спорту, хоча окремі екстремали освоїли його навіть катаючись на піску. Фрірайд. Він дуже схожий на сноубординг та гірськолижний спорт, але є один маленький виняток. Цей спорт дійсно небезпечний, бо проводиться поза підготовленими трасами. Багато людей вважають, що саме катання по незайманому снігу найбільше розкриває всі можливості сноуборду і гірських лиж. Альпінізм. Кожен знає, що таке альпінізм, проте мало хто знає про те, що у сучасного скелелаза може бути понад 20 інструментів та пристроїв, включаючи спеціальні сидіння і навіть кабінки. Найвищу гору світу Еверест намагаються підкорити щодня, але це набагато важче, ніж здається. Сходження на вершину тримає близько 2 місяців. За цей час людина втрачає від 10 до 15 кілограм, а коштує таке задоволення від 28 до 85 тисяч доларів. Вінгсьют. Цей вид спорту викликає насправді шалені відчуття. Принцип роботи вінгсьюту люди підгледіли у білок летях. Як відзначають досвідчені пілоти, при польоті людина відчуває страх і стрес, до якого неможливо звикнути. Не варто забувати, що екстремальні види спорту викликають не тільки бурю позитивних емоцій, а є дуже небезпечними.